Радіо Сковорода. Всім привіт! Це Радіо Сковорода. В гостя ви бачите, але, в принципі, представити треба. Однозначно, отже, гурт Оторваль сьогодні у Львові в рамках всеукраїнського туру в підтримку нового альбому «Бісайди». І Женя Галич, лідер гурту Оторваль, незмінний. А нас в гостях, нас приймає сьогодні готель «Історія». Привіт! Да, привіт! Я перший раз почув свій бік словосполучення «незмінний лідер». І ну, всяке буває. І трішечки злякався на якусь секунду. Але нехай поки що так буде. Слухай, ну, по-перше, така відвертість. Ти серед ведучих, серед радіоведучих, в тому числі, котуєшся дуже класно, тому що з тобою дуже приємно спілкуватися. Ти сам в минулому радіоведучий, якби з тебе не треба, напевно, що витягувати щось. Ти заповнюєш ефір і якби приємно мати справу. Розкажи, будь ласка, за... Починаємо, звичайно, що з альбому «Бісайди». Це було після шаленства з Євробаченням, я так розумію, ви записали. Що цей альбом для вас означає, як для гурту, так? Що, в принципі, «Бісайди», що, який сенс ти вкладаєш в цю назву? Так сталося, що починаючи там з січня місяця, а навіть по травень, ми займалися виключно питаннями пісенного конкурсу, який називається «Євробачення». Ну і звичайно, ні для кого не секрет, тим більше для наших людей, які спостерігали за тим, що відбувається, що ми в принципі раптово потрапили в сам фінал і раптово стали фіналістами і представниками країни. Ми, звичайно, цього не злякалися, а навпаки намагалися зробити все, щоб достойно представляти країну. 5 пацанів з Полтави, чесна музика, звичайно, не форматно абсолютно для конкурсу, але в той самий час дуже штучна увага засобів масової інформації людей. Тобто ми прекрасно розуміли, що вся та штучність, яка направлена в наш бік, там з нами хотілося спілкуватися не як з музикантами, а як представниками країни на Євробаченні. Тому, звичайно, за півроку наша така занадто солодка присутність в засобах масової інформації зробила з нас медіаперсон представників України на Євробаченні і вбила повністю музикантів. Адже ну, ми нічого не робили, ми нічого не писали, ми нічого не видавали, ми готувалися до цього конкурсу, відготувалися відповідально, намагалися зробити так, щоб нами пишалися. І більшість людей, яких я знаю, вони раді були, що саме такий колектив в такий час представляв нашу країну. Звичайно, всі прекрасно розуміли, що високого місця нам не світить. Більш того, ми розуміли це заздалегідь. Але ми задоволені своїм виступом були, і все, що ми зробили, я жодного разу не збрехав в жодному інтерв'ю, я сказав все, як є. Я і вскрив декілька абсолютно некоректних схем проведення, ну і так далі. Угу. Стосовно того, чому «Бісайди», і от ми, коли в травні місяці закінчилося весь цей безлад в наших головах видихнули, і зрозуміли, що нам потрібно повернутися в музику. Зібрали демки, які були, хотіли їхати на студію писатися, але в той самий час вирішили побудувати її самі. І там протягом місяця зібрали все, що нам було потрібно, докупили, побудували студію, сіли і почали писати якийсь альбом. Альбом з цього не вийшов, бо було обмаль часу, а вийшло 5 повноцінних композицій плюс 3 бонуси. Це і є альбом «Бісайди». Так, умовно ну, ніби... кажучи, ті пісні, які не увійшли до інших альбомів, ті демки, які в нас накопилися, ось приблизно так. Вже не EP, але ще не повноцінний альбом, якось так ви формулюєте. Знаю, що лірику практично всю ти писав. Так, крім пісні «Бісайди» безпосередньо. Ну так, власне, «Бісайди». Що гурт Оторвальд вкладає в цю назву? Що ну, це збірка пісень, які не були на жодній з платівок, ага. Умовно кажучи так. І, ну і плюс пісня «Бісайди» – це пісня нашого друга, його звуть Ваня, він з групи «Станція Мір». І він написав для нас цю пісню, ми її використали, нам дуже вона сподобалась, і ми вирішили її зробити. Читаючи прес-реліз від вашої піарниці Каті Скорідіної, дуже хороша дівчинка, дуже класно, що люди хороші гуртуються навколо одних проєктів. Так ось, там якби сказано, що лейтмотивом усього альбому є така драма, переживання про розлучення, розставання, так? Ну,
це метафора, звичайно, але на мій погляд, все це пов'язано з внутрішнім станом, який був всередині музикантів в той період. Угу. Тобто це не твоя особиста драма, тому що, ну, якби в тебе все окей. Мене постійно питають, а чому Женя Галич в піснях це такий драматичний, ліричний персонаж, а в тебе двоє дітей, ніби там на перший погляд абсолютно щаслива родина? Так і є, звичайно, але в той самий час я не є прихильником адаптування текстів або музично до певних ситуацій життєвих. Тобто ми пишемо про те, що дійсно нас турбує, або за якимись ситуаціями, які ми спостерігаємо, або як з альбомом «Наші люди всюди», на той момент мені прямо так і здавалося, що потрібна якась така пісня, якийсь такий хештег, який буде поєднувати всіх людей, які знаходяться в нашій країні, поза межами нашої країни. Тому, звичайно, ми пишемо те, що є всередині нас, якісь переживання, якісь ситуації, які ми побачили. Ну і от вийшов таким бісайди, як вийшов, не знаю. Слухай, ну от ми пишемо, ми творимо. В принципі, творчість якось важко загнати в якісь, напевно, часові рамки, правда? А написанні альбомів бере участь весь колектив. Так. Як це от докупи скласти? Може не бути натхнення, в тебе може бути, а в барабанщика може не бути. Як оце от симбіоз такий виходить? В них немає вибору. Якщо в мене є натхнення, да. Пишемо. В мене є натхнення, пишемо. Ні, насправді відбувається зовсім все по-іншому. Всі постійно перебувають в якомусь певному творчому пошуку. Ми все літо провели на студії і багато писали різних там і демок, і рифів, і лірики. І коли от це так, як сірник запалюється, він, якщо в нас в коробці багато сірників, якщо запалити один, всі автоматично розгораються. Mm-hmm. Так само відбувається у Торвальді. Я в когось вкачало, відразу всі хапаються за інструменти і починають продовжувати. Це круто. Відчувається. Але буває в тебе таке, що ти там пишеш на диктофон, не знаю, вдома, на кухні? Так, постійно на кухні, якісь нотатки, в машині співаю, ну, багато всього. В машині співаєш? Звичайно, так. Клас. Голосно? Ну, як піде. Донька дуже часто в машині співає, власне, я її хотіла підтримую. Спитатися, та, вона, тобто ви разом любите да, собі? Так, це моя найкраща подружка, вона взагалі. Дружочок твій, вона взагалі останнім часом дуже доросла стала, і це так приємно, коли ти зможеш з нею розділити якісь, порадитися з нею чимось, це дуже-дуже круто. Угу. Вона, наприклад, коли почула вперше «Марії» з альбому «Бісайди», це й досі її улюблена пісня, ми їдемо в дитячий садочок, вона її співає, це круто. Клас. Ну ти взагалі на півшляху до своєї мрії мати 4 дітей, в тебе вже 2. Але я так розумію, що кабачок такий маленький Данило, це кльово, але тебе більше, напевно, цікавить, коли вже дітки от підростають, так? Коли вже діалоги от зараз, будуються. Зараз Даня, він в такому віці, коли він дуже кумедний. Йому зараз півроку, 7 місяців майже. Сидить вже. Він що починає вже сидіти, так. Він щось розказує. Він дуже-дуже харизматичний малий. І це дуже приємно. Данило Галич? Да, прям Данило Галицький. Да, ну, Данило Галич. Ну. Я сьогодні говорив, що буду його виховувати як князя. Та. Так, звичайно. Клас. А Юля моя сказала, що це буде найкумедніший князь, якого вона бачила за своє життя. Він постійно сміється, біситься, дуже смішний. А є, вони не сміялися так багато? Ні. Вони зовсім Єва, різні. Абсолютно так? Різні діти, ніби від різних батьків. Єва була така кіпішна, як кожна дівчинка, їй потрібно постійно була увага, вона потрібно було, щоб її таскали на руках обов'язково і так далі. А Даньки головне, щоб він був ситий. І все, типу, йому пофіг все решта. Дуже смішно, дійсно. Задовільнити основні потреби і все, і чоловік щасливий. Слухай, якщо хтось із них захоче бути рок-зіркою, ти будеш підтримувати і сприяти, чи якось все-таки намагатися? Буду підтримувати будь-який порив, навіть якщо Єва захоче бути трептизеркою. Типа, це вибір очевидний, тобто дитина має обирати те, що вона дійсно хоче робити. Нав'язувати якісь, я можу коригувати якісь штуки, я можу радити, я можу розповідати якісь свої історії життя, але я точно не буду проти. Проти в вихованні це дуже неправильно. Так. Має бути якісь пояснення, чому так. Я теж, власне, не про категоричність, а про таке намагання, можливо, вберегти, тому що це якби не секрет, ти не приховуєш історію себе як рок-зірки зі всіма. Я не є рок-зіркою. Я музикант в нашій країні немає аж настільки зірок в розумінні зірок в цілому. І більш того, я
взагалі дуже не люблю, коли там є якісь конкретні асоціативні там штуки. Рок-зірка. Я, якщо б я був рок-зіркою, в 27 років вже давно загинув би. Або перед підозування, або пальнув би собі в голову, або приїхав у Львів і кинувся з високого замку. Так, власне, показово. Що ці от атрибути, ну, зіркового життя, скажімо так, воно в тебе було в різні періоди життя, так? І такий гульбан, і та, пробувати звичайно, різне всяке. От від цього... Як і в будь-якого студента, повірте. От мені здається, не більше, що не в будь-якого. Не більше, не менше. Я впевнений, що Чеміс також, він свого часу, коли був юний, він спробував все в своєму житті. Уражив. Це він вже останнім часом сім'янин. Але насправді, я впевнений, що будь-який юнак, будь-яка дівчинка молода, вона намагається використати свою молодість якимось там чином, коли вона гуляє, тусується. Так само відбувалося і в нас. Тобто, в принципі, навіть треба, щоб нагулялася в свій час. Я не знаю, як правильно. Напевно, що так. Напевно, що так. Хоча деякі речі краще спробувати вже в зрілому віці. Наприклад? Секс у трьох. Угу. Як воно? Ну, в зрілому віці він краще, ніж в підлітковому. Ти не знаєш, okay, що з цим робити. Наприклад, я до алкоголю почав ставитися зовсім по-іншому. Угу. Тепер не потрібно всмоктувати в себе все, що бачиш на столі, а потрібно куштувати, потрібно смакувати, так, звичайно. Так само і, наприклад, мені раніше говорили про те, що там потрібно гуляти містами, потрібно подорожувати. Я думав, блін, ну це так сумно, якось дивно. Ось, а з часом, коли ти став трішечки дорослішим, то ти розумієш, що це дійсно, ти кайфуєш від кожного там кроку, який ти прийшов по Львову, там, по Празі, там, і так далі. Mm-hmm. Це дуже круто. Добре, з думкою про секс у трьох ми перериваємося буквально на кілька хвилин. Тим часом послухаємо композицію гурту «Товраль» з нового альбому «Бісайди». Дякую. І повернемося зовсім скоро. Добирає барабан, так обожнюється джем, джем, джем. І знайомий трек флешбек. Забуваючи про тих, хто щоранку будить нас. Скажи, я божевільний псих, я не проти таких нас. Якраз і не можу я сказати. Зранку вже плаче вбиває, поки згорає папір. Так я живий, я кохаю, моя Марі, моя Марія. Ми давно з тобою вдвох, ніби в нас цивільний шлюб. Я не проти чотирьох, тільки я торкаюсь губ. Hey dude, тут я однолюб. І запам'ятай, Марі, нам сваритися ніяк. Поклялись на алтарі, співпадає зодіак. Так, змія, фок, я маніяк. Так я живий, я кохаю.
Ми можемо повернутися до розмови з Женєю Галичем, лідером гурту «Торвальд». Я під каву, зрештою, Женя під ром. А що вже, якщо говорити про все, то про все. Ну, насправді, просто цікаво, то ти ром, якби, любиш найбільше з алкоголю, чи це так, під настрій? Ром, я коли п'ю ром, я стаю піратом. О, навіть так. Веселим таким, гей! Да. Коли п'ю коньяк, я такий більш домашній, і я, наприклад, за вечерю дуже часто п'ю коньяк або вино. Віскі? Віскі я останнім часом... Що з тебе робить? Кого? Віскі також веселий напій для мене. Але останнім часом я віскі взагалі чомусь не п'ю. Не знаю, не йде. Я люблю з чоловіками дорослими сісти, присісти за горілочкою, знаєш. Попити там так, щоб типу сальце було нарізано, там от я дуже сильно люблю так посидіти, так, щоб варенички були. Ось. А якщо, наприклад, там вдома якась вечеря така лайт, то ми там п'ємо червоне вино. А якщо треба вилити комусь в обличчя, як в тебе була історія, щоб вони пускали в клуб, а тоді ти я вилив бокал. Віскі. Віскі. Ну, бачиш, багатофункціональний напій. Хоча мені здається, що набагато бридкіше виливати в обличчя різні там самбуки і підпалювати. Тобто йому ще повезло, що це було віскі. Так, я терпіти не можу насправді всі ці напої, там самбуки, текіли там, і так далі, я не доганяю. Ну, в принципі, я знаю. Слухай, зацитую з Фейсбуку відгук твоєї фанатки, ну, вашої фанатки, так, гурту «Торвальд». Концерт в Луцьку, здається, так, вдався на всі 100. Звісно, якщо не враховувати школьність з їхнім піском, визгом і так далі. І мені здається, цей коментар якраз показує такий переломний, можливо, момент у вашій аудиторії, так? Тобто, фанати ваші дорослішають разом із вами, ви також дорослішаєте і візуально, і по музиці, якби відчуваєте, це нормальний процес. Про візуальне дорослішання – це красиво. Ну, а що? Нам і я так бачу це. Так. Знаєш, жінка має право. Так, розумію. Так, але є ще і оці от школьниці, якщо цитувати, які все ж таки, які зносять дах. Нещодавно спілкувалися на цю тему. Ми дуже-дуже дивний і незрозумілий для багатьох рок-колектив. Поясню. Ми не є аж настільки вилизаними, аж настільки лайтовими для дорослих людей. Ну, якщо люди йдуть на концерт групи «Антитіла» або групи «Скай», вони можуть йти на сидячий зал, вони можуть сидіти, слухати пісні і так далі. В нас такого не відбувається. Тобто, в нас, як правило, це повноцінний рок-виступ там з фаєрами там, і так далі. З роздяганнями. І в той самий час, коли ми вже не співаємо лірику для малих, але в той самий час на наші концерти ще бояться ходити дорослі. Ми це відчули після Євробачення, коли була аж така величезна прихильність і там аудиторність. Тобто всі знали про нас, національна популярність. І от на концерт в Центрум в Києві прийшло багато людей, які побачили нас в телевізорі і вирішили послухати концерт. І от ми мали такі відгуки, там хтось їх підслуховував, кажуть, що типа, блін, ну це аж занадто жорстко. Типу, ну там слем почався, дівчата кричать, там кидають якісь штуки на сцену, там трусики або ще щось. І для них це, звичайно, для дорослих людей це такий відлякуючий фактор. То, звичайно, от в нас ми не можемо визначитись, які люди мають ходити на наші концерти. Але хто б не прийшов, всі наші. Люди, які прийшли на концерт у «Торвальд», звідти не підуть, це точно. Ти любиш посламатись десь на концерти, ні. Куди ти їздиш? А, коли я, звичайно, так. Я люблю по-різному. Є культурний слем, є культура цього танка, пого, там, слему і так далі. А є просто люди, які навіть слемляться під якісь наші ліричні пісні, це так смішно виглядає. Просто мені, аби посламитись. Да, просто аби просто це зробити. Ось, я більше люблю, коли співають. Я більше люблю, коли я там співаю. Я бачив Дейва Грола на концерті Soundgarden, коли він співав Soundgarden. Це дуже було круто. І, блін, не знаю. Мені здається, що коли люди таким чином, хоча б на будь-яких групах, там може бути по-різному, є групи, під яким круто слемитися. Умовно кажучи, якщо б я був на концерті... Я не знаю, там, кого останнім часом. Корн. Корн, ну так, напевно, що Корн. Наприклад, нещодавно були на заході
хотів сказати Bring Me The Horizon. Ні. Enter Shikari. От на Enter Shikari круто слемитись. Ось, а під Торвальд, я думаю, що не дуже круто. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ти за освітою військовий інженер, якби це дуже така поширена штука. Нашого покоління вчився на одне, працюєш зовсім іншим, займаєшся, так і любиш. Але все ж таки, якби от не музика була твоєю пристрастю, то як ти відчуваєш, де би міг ти ще зреалізуватися? Медіа, кіно? Ти, до речі, спробував себе ще й в кіно. Та, я здається, що мені здається, що я настільки віддаюся справі. У мене є дві проблеми. Перше, те, що я не можу зробити декілька справ одночасно, для мене це проблема. Я дуже сильно зосереджуюся на чомусь одному. Ми коли писали альбом, я взагалі нікуди не хотів їздити. Мені не хотілося виїжджати, я хотів тільки займатися тим, що пишу альбом. Коли я знімався в кіно, ми відмінили всі концерти, адже я не міг там і їздити на концерти, і зніматися в кіно. От нещодавно мої малесенькі потрапили до лікарні, і мені потрібно було їхати на гастролі, а я не міг, бо ну блін, я просто там всім серцем своїм, всією душею я прибув в Києві. Да, я мав бути там. Але я поїхав, і це були жахливі концерти через те, що я не міг знайти собі місця. Ось, тому мені важко уявити себе, займаючися там 10 справами там одночасно, хоча я можу там це зробити. Але якщо б я займався не музикою, то я б реалізувався будь-де, мені здається. Мені цікаво проникати в суть взагалі. Я от зараз дивлюся там напроти нас будинок електроніки якоїсь. Мені здається, що я і там би продавцем, би менеджером дуже цікавим був би. Співбесід. О, останнім часом пропонують дуже часто проводити лекції. І ми домовилися з університетом, університетом Грінченка, університетом журналістики, що 12 грудня в мене буде відкрита лекція. На тему? На тему взагалі журналістики в шоу-бізнесі, роботи зі спонсорами, комерційної журналістики і так далі. Ось, і якщо ми знайдемо спільну мову, я думаю, що ми знайдемо спільну мову з ректором, то наступного року я буду викладачем. Вау, так, да. Повноцінно. Повноцінно, в мене буде курс в одному з університетів. Клас, це дуже круто. Я теж мала досвід виступу перед студентами, і це дійсно так заряджає. Ми були коли в турі «Наші люди всюди», в нас було 22 міста, в якому ми проводили лекції. Або зустріч зі студентами. Або фан-зустрічі такі, так? І це було дуже цікаво. Я зрозумію, що в нашій системі освіти не вистачає якихось практичних занять. Ну, тобто, якщо я можу на своєму досвіді розказати, як я там всередині можу працювати зі спонсором, який в мене був досвід. Реальні там, кейси, які я був телеведучим, я був радіоведучим, я був репортером, я працював там і з музичними колективами, і арт-директором закладів. Тобто, я можу багато всього розказати, то чому б це не зробити. Потрібно це вкласти в якусь певну систему і, звичайно, поділитися всім цим. Взагалі, в тебе такий гарний зв'язок з молоддю в тому числі, і ще в сенсі тому, що от в Луцьку в тебе був випадок, коли ти закликав фаната свого так виступити наживо на сцені. Це дуже неприємна історія, насправді. Неприємна. Я поясню. Я стикнувся, що мене часто відмічають в якихось постах. І одна дівчинка з Луцька написала таку історію, що... А ти прям моніториш всі ці нотіфікейшн? Ні, просто якщо відмічають, я це бачу. Бачиш. Ну, в мене є стрічка, в якій... І так сталося, що вона мене відмітила на фотці, де саме там відбувалася ця історія в Луцьку, і написала, що я так любила музику Торвальд, я дослівно не пам'ятаю, але оця постановка з хлопцем у Луцьку, це так низько, це так виглядало, навіщо було робити таку підставу, коли ви запросили хлопця на сцену, це так виглядало, типу, штучно, і це так було помітно, що це все постановка. Ну, тому що, напевно, дуже часто так це роблять постановочно. А я поясню, як це відбулося. Ага. Я абсолютно точно не брушу. В нас є наш відеограф, який бачив і знає, як це відбувалося. Ми спускаємося в Луцьку з готелі, сидить чувак, підстрибує і каже: «Женя, привіт, мене звуть Вітя. Мене звуть Вітя, я фанат Торвальду, я музикант молодий». І він так схожий на мене, такий худий, малий, знаєш, така зачіска, така, як в мене була, дебільна колись. Я сижу, в мене такий стан, я не знаю, я такий стомлений чомусь, тим більше, що малі в лікарні, знаєш. І він починає мені розказувати, каже: «Я от зіграв пісню «Крик», можеш подивитися». Ми з Деном сидимо такі і починаємо з ним спілкуватися. І я так
холодно з ним спілкуюся. Він мені каже: от дивись крик. Я говорю: ну класно зіграв, класно, молодець. У мене свої проблеми в голові, mm-hmm. маємо їхати кудись. І він каже: і що ти мені можеш порадити? А я абсолютно холодно відповідаю: надсилай мені демки, типу, на пошту, я послухаю, скажу тобі, якщо подобається, подобається, не подобається, так і скажу, що не подобається. Mm-hmm. Він каже, і він каже фразу таку, сакральну: mm-hmm. в мене немає грошей на запис. Mm-hmm. Я цю фразу говорив Кузьмі, я впевнений в цьому, у 2001 році, і вона мене так змінює ставлення до нього, і тут мені кажуть, що нам потрібно їхати, і він каже, можна з вами зіграти? Я кажу, чувак, це технічно нереально, потрібно монітори переставляти, mm-hmm. ми зовсім в інший стрій робимо там гітари, там строїмо і так далі. Mm-hmm. І він іде, і ми йдемо, і тут ми граємо концерт, і перед бісом я дивлюсь на балкон, і я реально бачу цього чувака. Це ж треба видивитися, дійсно. Ні, його було видно. Ага. Ну, якось так він стояв прямо на сцену, я його побачив. Uh-huh. І я захожу, чуваки, кажу, давайте крик зіграємо, давайте крик зіграємо. Чуваки кажуть, ну давай. І я виводжу його, ми дійсно граємо з ним, це дуже приємно. Я розумію, що це, ну, прям, та, от мені хотілося це зробити. І читаю цю історію про постановку, і думаю, що це несправедливо. Багато постановок відбувається, і те саме Євробачення, яке ви бачили, це, блін, до секунди постановка, так. Да. Тут була емоція, ми хотіли поділитися емоцією. Я думаю, що все вийшло, просто, можливо, не всі вловили, але всім ніколи не вгодиш. Ні, це я розумію, прекрасно. Як тобі це знати. Да. Друзі, у нас є можливість подарувати вам квиточки, подвійні запрошення. Зараз відбувається стрім на Фейсбуці. Ставте в коментарях свої запитання, і в кінці ми визначимо переможця. Взагалі, стосовно інтерв'ю, мені ще цікаво, от, чи ти любив проводити інтерв'ю, коли працював ведучим? І мені набагато більше подобається проводити інтерв'ю, ніж відповідати. Так? Так. Угу. А які ти тоді вважаєш запитання от взагалі недоречними під час інтерв'ю, і ти би собі ніколи не дозволяв? А які навпаки, от класно там з гостем? Я ніколи не ставив би запитання, які стосувалися загальновідомих фактів. Угу. Якщо ми з тобою зараз почали сидіти і спілкуватися, і ти мені сказав, ну, Жень, ну а чому Торвальд все-таки? Ну, там, знаєш, або навпаки, там ти спитала, от про Євробачення ти мене не запитувала, тобто ми якось в контексті розмови там почали цього торкатися. Люди ставлять якісь абсолютно відомі шаблонні, там, шаблонні запитання, і це дійсно дуже неприємно. Я купаюся, навпаки, коли я був в ролі інтерв'юера, я купаюся в якихось не дуже приємних фактах, або дуже таких неоднозначних фактах, для того, щоб вивести співрозмовника на якусь цікаву бесіду. Не просто спілкуватися. Клас, Жень, скажи, будь ласка, які наступні міста ви відвідаєте? Бляха, ну можна ж подивитися, які наступні міста відвідаємо, це ж ясно, що там будуть по переліку міст ті чи інші. Угу. Тому, звичайно, фактажні якісь там запитання я не люблю, а ставлю ставив би навпаки якісь там неоднозначні. Ми продовжуємо розмову з Женею Галичем, лідером гурту «Торваль». До речі, то які наступні міста у вас в турі? Смішно. От це смішно. Таке я люблю. Такий гумор – це мій. Клас. І ми зробимо ще одну перерву. Давайте зробимо. Женя мусить пообідати, помочати. Я обідаю протягом того, як ви слухаєте пісні, я хаваю. Ми дбаємо про своїх гостей обов'язково. Смачного і повернемося зовсім скоро. Не я зможу бути завжди поряд, з натовпу знайомий погляд, не я. Не я, відображення в вітринах, в тебе вдома на світлинах, не я. Дякую.
міцними я, застав кінець війними я, інші залишаються, всі навколо, тільки не я. Задихаюся, вже ніколи більше. Залишаються всі навколо, тільки не я. Задихаюся, вже ніколи більше. Вертаємося до розмови у проєкті The Man. Женя Галич у нас в студії смачного. Так. Це проєкт, де гостями є винятково чоловіки. Яким я ще сказати? Ну, насправді, так, що я хотіла сказати. Звідки? Бургер тут став. Смачно? Так, дуже смачно, просто дуже смачно. Знаю, що, ну, тобто ми вже говорили про твій досвід в кіно, чи ти би його повторив при бажанні і при можливості, і чи, ну, тобто ти посилено займався боксом, готуючись до зйомок, чи цей спорт лишився в твоєму житті? Якщо ні, то, можливо, якийсь інший? Стосовно кіно, вважаю, що українське кіно поки що знаходиться в такому форматі відмивання грошей взагалі. Ну, тобто, це комерційні проєкти, які дають можливість непогано заробити. Але в той самий час економія тотальна у всьому. І мені поки що не цікаво. Поки що немає такого сценарія або режисера, з яким би я знову попрацював. Така серйозна заява про відмивання грошей. А чого ні? Ні. Ну, звичайно, було... прикинь. Тобі, як там продюсеру або там менеджеру, дається якась певна кількість грошей. Як і вся в нашій країні відбувається. Я не говорю, що та, я це було за підтримки Держкіно, типу закиди. Я не говорю зараз про фільм «Правило бою», адже там взагалі був такий бюджет, який і так не було сенсу дерибанити і так далі. Ти в загальному просто, контексті. Так, я в загальному плані. Тобто люди отримують якусь певну кількість грошей. Відразу і зі всіх боків. Є куди пристроїти. Звичайно. Добре, а спорт?
ти, ну, тобто як ти себе спортом тримаєш? Спортом я займався аж до вересня місяця. А потім перестав, бо просто фізично вже не вигрібав. Ну, дуже серйозне навантаження було по роботі, в родині, і всього там нападало, і я фізично не міг прокидатися і йти кудись чимось займатися, в мене голова не працювала в цьому напрямку. Ну, я думаю, що я повернусь вже після тура. А коли, до речі, завершується тур, це, напевно, виступом в Києві? Перша частина завершується 3 грудня. І тоді в тебе починається приватне життя, відновиться, так би мовити. Ну, почнуться корпоративи. До речі, час косити гроші. Ну, звичайно, це ж новорічні свята, обожнюю його. Ще є нагода в наших слухачів дописати, хто ще не встиг свої запитання в коментарях до стріму у Фейсбуці. Ми зараз їх швиденько прочитаємо, і ти вибереш переможця з найцікавішим запитанням і віддамо, власне, квиточки. А я на завершення нашого інтерв'ю хочу спитатися ще про дуже круту тему. А що таке? Про байки хочу спитати. Про байки? Да. Про мотоцикли? Да. Не лишилося жодного. Серйозно? Да. Продав? Так. Да. Чого? На наступний рік вже буду купляти. Ну там я придбав будинок. А, які пріоритети, значить. Бо двійко дітей і вже байк продав, а купив будинок. Ні, просто там була можливість його продати. Вигідно. Так. Добре, а що плануєш брати? Що в тебе було? Харлі-Девідсон, тільки Харлей, так? Тобто ти не визнаю старовір. Так, я не визнаю. Якщо мотоцикл, то Харлі-Девідсон, якщо гітара, то Гібсон. Ага, добре, якщо Кеди, то Ванс. Звичайно. Добре. Так і порозумілися. Окей, добре, відкриваємо наші коментарі, їх насправді там чимало. На сцені Женя Галич завжди рок-зірка, божевільний, енергійний. Це не запитання, це так, знаєш, до теми, що ти себе не вважаєш зіркою, але люди тебе сприймають так. Чи можливий дует з яким-небудь закордонним гуртом? Якщо так, то з ким би ви хотіли заспівати разом? Чи буде у Львові майстер-клас або лекція? Це, напевно, до теми розмови. У мікрофончик, будь ласка, радіоведучий. Цього разу ні. Цього разу не буде майстер-класу. Цього разу ні, але можливо все ж таки. Може, з часом так, звичайно. Ага, добре. З виступу з якимось ще гуртом не плануєте? Якщо б була можливість з кимось записатися, це був однозначно якийсь саунд-продюсер. Умовно кажучи, Фаррел. Ну, а так я не знаю, з ким. З українських? А там про закордонних йшлося. З українців ми майже зі всіма товаришуємо, і якщо є якісь проекти, то вони відразу вирішуються. Так само, як було з бумбоксом «Вечір в Ріо», з бумбоксом «Сочі». Так що це питання там одного-двох репетицій, і питання вирішено. А чи немає в гурту «Торвальд» бажання поїхати в зону АТО, там заспівати для хлопців? Бажання немає. Добре. Жека, привіт із Харкова. Дякую. Побачимося в Харкові 25 листопада. Гарно, ти пам'ятаєш всі дати? Я не всі пам'ятаю. Виконавці насправді пам'ятають про дати, в яких містах. Та? Ну окей, добре. Буду на наступний раз так скажу, там придурюєшся. Скажи, яка дата. А рецепт успіху від Євгена Галича. Їдемо далі? Ні, ну рецепт успіху – працювати постійно. Ну, працювати і ставати кращим за себе самого. Улюблений трек Foo Fighters. Це таке інсайдерське, я так бачу. White Limo. Чи уявляє себе Галич тренером Ліги сміху? Нічого собі. Я жодного разу не дивився Лігу сміху. Навіть аналогічно. Що ж робить тебе більш щасливим, музика чи дружина? О, як закрутили. Дружина може зробити щасливим так, що жодна музика не зробить. Мене робить гармонія щасливим, коли моя родина знаходиться в гармонії з тим, чим я займаюся. Не запитання, а просто хочу подякувати Жені за його творчість. Колись на концерті в Тернополі почали зустрічатися з моїм хлопцем. Уявляєш? Ні-ні-ні. Наталя Когут. А, Наталя почала зустрічатися. Так, так. Тобто, але дякую Жені за його творчість. Колись почав зустрічатися з моїм хлопцем з Тернополя. Це така заявочка. Слухай, я тебе теж хотіла спитатися, можливо, ти в курсі, чи якісь позашлюбні діти є? Ну, жарт. Ми жартуємо, звичайно, з цього приводу, що, типу, в нас, там, в мене і в Дена по двоє дітей, тих, про яких ми знаємо. Але
Тобто, може, в тебе вже є четверо дітей, може, але ти ще не знаєш. Ну і ця ось Наталія, я ще дочитаю її коментар. І сьогодні вони йдуть святкувати Малевич вже четверту річницю. Вау, клас, приходь. Четверта річниця. Чувак, біжи. Дівчинка. Чувішка. Ну, а я до чувака звертаюся зараз. А, біжив, типу, втікай? Так. О, Боже. Це дуже довго. Сказав чувак з 10-річним стажем, так? Але шлюб – це інше. Тобто, пора задуматись про серйозніші, можливо, речі. Добре, кому віддаємо квиточок, на твою думку? Можеш перегнати? Я не знаю, може, я просто не знаю, в кого він є. Бо ті люди, які зараз йдуть святкувати четверту річницю, я б їм віддав, але я вважаю, що якщо вони йдуть святкувати, то вони вже квитки. Мають. Так, давай тоді когось іншого. Foo Fighters, рецепт успіху, ліга сміху, майстер-клас або лекція у Львові, чи можливо дует з ким-небудь? Ну, давайте за Foo Fighters. Foo Fighters. Люди знають, що я знаю, та, люблю Foo Fighters. Так, да, це круто. Добре, так і зробимо. Квиточок обов'язково віддамо слухачеві. Хто це в нас? Саксонік Юлія. Вітання. Юлія, вітаю тебе. Побачимося на концерті. Добре, дякую за розмову. Будемо тебе відпускати. Попереду шалений вечір, енергійний, емоційний, сподіваюся. Я думаю, у Львів тебе хоч раз коли-небудь підводив, скажи. Одного разу, так. Серйозно? Так. Добре, знімаю запитання. Ні, ну так було. Так сталося, що одного разу, коли ми тут виступали і жили в готелі, він, здається, називається Дніпро. Угу. Є такий готель же? Є? Дніпро? Дністер. Дністер, так, да, так. Ага. Да. Ось, і ми вийшли ввечері гуляти, і правоохоронні органи не знали, хто такий Оторвальд. Хто такий, да, Оторвальд? І Львів тоді нас дуже сильно підвів. Ну, а як підвів? В обличчі правоохоронних органів? Так, да, ми провели ніч не в готелі. Такий досвід, знаєш, теж досвід. Так, звичайно. Може бути цінним. Добре, дякую. Дякую, дякую, дуже приємно за розмову. Було мені також надзвичайно приємно. The Man, Женя Галич, гурт Оторвальд. Дякую. Дякую за розмову, гарного успіху. І вам побачимося ввечері.